3 роки вони борються за свої права. Переселенці з Донбасу і досі не мають права голосу на місцевих виборах. Хоча чимало людей беруть участь у громадському житті. Щоб привернути увагу до проблеми, внутрішньопереміщені особи влаштували флешмоб. На заході побувала Карина Рибачонок. Білі футболки з надписом «Маю вплив» та «Карта України» у великому масштабі. На Майдані Героїв зібралися мешканці Донецької та Луганської областей, які переїхали у Запоріжжя. Біля обладміністрації влаштували флешмоб. Перед виступом учасники проводять останню репетицію. Учасники акції кажуть, так хотіли привернути увагу до проблем переселенців. Одна з них – внутрішньопереміщені особи не можуть голосувати на місцевих виборах. Тільки у Запорізькій області зареєстровано близько 80 тисяч переселенців. Якщо ми говоримо о виборах президента України і о виборах народних депутатів по партійним спискам, то така можливість, згідно законодавства, у внутрішньопереміщених ліц є. Якщо ми говоримо о мажоритарних мажоритарній системі і о виборах тергромади, в місцеві органи влади, то такого права ні у одного переселенця, який проживає на території Запорізької області, немає. Серед учасників флешмобу і Роман Дубовський. Він 3 роки живе у Запоріжжі. Каже, така ситуація психологічно пригнічує людину. Этот вопрос психологически влияет на то, что на самооценку человека. Ну, я член этого государства, я член громады. Реально, я реально хочу выбирать. Вони сплачують податки, їх діти ходять до шкіл, вони є активними громадянами своїх міст, в які вони переїхали. І вони так само мають мати право і впливати на місцеві громади і місцеву владу. Акція тривала не більше години. Флешмоб пройшов і в інших містах України. Організатори кажуть, проводитимуть подібні заходи, поки їх не почують. Карина Рибачонок, Олексій Чернявський, телеканал Z. Я рада вітати у студії Ганну Дворну, радницю Мінсоцполітики з питань ВПО в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Ганно. Доброго дня. Ганно, наскільки я знаю, у законі України немає чітко прописаної норми, яка б забороняла переселенцям волевиявлятись. Але ми бачимо на справі, що їхні права у цьому питанні притискаються. Поясніть ситуацію. Так, дякую дуже. Насправді ситуація наступна. Обирати президента і обирати партію вони можуть. Але обирати місцевого депутата чи депутата від їх області, від їх району в Верховну Раду або ж в місцеві ради, зокрема, це питання більше цього стосується, вони не можуть, тому що вони не прописані в місцевих громадах. Тобто вони фактично залишили прописку ту саму, яка є Донецькою, Луганською, Кримською, переїхали сюди, отримали довідку, де стоїть фактичне місце проживання, але це не надало їм права голосу на місцевих виборах. Тобто люди живуть тут вже майже 3 роки в нашій області і в інших областях України. Вони активно інтегруються в приймаючі громади, вони сплачують податки, дійсно, вони дійсно вводять своїх дітей до місцевих шкіл, вони починають співпрацювати з місцевими жителями і включатися навіть в громадську діяльність, як ми бачили сьогодні на флешмобі, то це дає їм повне право голосувати на місцевих виборах. І саме цього добиваємося, тому що в на чинному законодавстві, на жаль, не прописана норма внутрішньопереміщених осіб. Їх раніше ніколи не було в Україні. І це питання стосується не тільки їх, це питання стосується і трудових мігрантів, які переїхали зі своїх міст, сіл, областей для того, щоб шукати кращого життя, фактично, отримувати вищі заробітні плати, жити потенційно у кращих умовах. Вони так само не мають права голосу на місцевих виборах, тому що це просто не прописано у законі. Громадські організації вже якісь кроки робили для того, щоб цю ситуацію вирішити? Які, якщо ви робили? Власне, громадські організації робили різні кроки по типу того, що внутрішньопереміщені особи подавали заяви до судів про те, що їм відмовлено в реєстрі виборців, їх немає в місцевих реєстрах виборців, відповідно, вони не мають права голосу, і суд їм давав відповідь про те, що в місцевих громадах ви не маєте права голосу, тому що у вас прописка не та. Все дуже просто, інститут прописки залишається. Це були перші
акції вони увінчалися тим, що лише кілька людей з України отримали право голосу на місцевих виборах з числа внутрішньопереміщених осіб. Всі інші мільйон з гаком внутрішньопереміщених осіб до сих пір не мають права голосу на місцевих виборах. І так само у нас в Україні не ведеться облік трудових мігрантів. Але давайте уявімо, що це десь орієнтовно мільйон, а то й більше людей, які так само не мають права голосу на місцевих виборах, лише через те, що вони вже досить великий час проживають в інших громадах, сплачують там податки, працюють, розвивають ті громади, але не можуть впливати на місцеву владу, тому що просто-напросто їм не надано такого права голосу. На вашу думку, як цю ситуацію можна змінити? Це змінити закон, прописати якусь норму, чи що зробити, власне, треба? Власне, в законі треба внести зміни, які будуть говорити про те, що, наприклад, одним з прикладів є, що внутрішньопереміщені особи мають прийти, зареєструватися в Державному реєстрі виборців України, їм нададуть відкріпний талон і скажуть, що їх, наприклад, перевірять їхнє фактичне місце знаходження, і після цього їх за 3 місяці до місцевих виборів до єднають в списки виборців. Це один з варіантів. Таких варіантів досить значна кількість. І в залежності від того, наскільки ці варіанти змін до закону про вибори будуть внесені разом з публічним обговоренням, разом з громадськими організаціями, разом з міжнародними організаціями, які працюють в сфері прав людини, які працюють в сфері виборчого права, лише тоді можна буде говорити про те, що ті зміни до законодавства, які зараз опрацьовуються різними структурами, внесені правильно, тому що якщо внести тільки одну редакцію, не поговорити з громадськими організаціями чи взагалі з громадою про те, вони вважають ці зміни доцільною, чи це є правильними змінами, то ми можемо отримати зміни до законодавства, але вони, на жаль, будуть робити складнішим процес отримання права голосу на місцевих виборах для переселенців і для трудових мігрантів. Ви вже якийсь час цим питанням займаєтесь. Як влада аргументує, чому ці зміни до законодавства не можуть бути внесені от зараз просто, скажімо так, наразі, якщо ви цього вимагаєте? Наразі в Україні нема значної політичної волі, аби внести зміни всі одразу, тому ми добиваємося цих кроків потроху. Ми співпрацюємо, нашими головними партнерами є громадський холдинг «Група впливу», це колишній Донецький комітет виборців України. Вони дійсно переїхали з Донецька до Києва. І тепер вони продовжують свою громадську діяльність і намагаються відстояти, бо для них це є принциповим, як і для більшості внутрішньопереміщених осіб у Запоріжжі та Запорізькій області і в інших містах України отримання права голосу на місцевих виборах. Тому що, що б вони не робили, до кого б вони не зверталися, досить часто місцеві депутати мають дуже просту відповідь на їхні запити. Ви не є місцевою громадою, ви не є облікованими в місцевих реєстрах виборців. Ми, на жаль, не можемо вам допомогти, тому що ви не є нашою громадою. А коли ж вони стануть нашою громадою, якщо ми не внесемо зміни зараз? За кордоном говорять, що отримання права голосу на місцевих виборах – це найголовніший елемент інтеграції тих, хто змушений був переїхати за різними причинами, чи то трудовою міграцією, чи то внутрішнім переміщенням. Саме цього намагаємося добиватися, і заради цього сьогодні влаштували флешмоб. До речі, ви згадали про закордон. Ви можете пригадати приклади, як це питання переселенців або трудових мігрантів вирішувалося в інших країнах? І чи є такі зразки у вас, на які можна орієнтуватися? Є зразки з різних країн. Вони були опубліковані офіційно у «Білій книзі», яку презентували буквально кілька місяців тому в Запоріжжі і в інших містах України. Її розробила міжнародна організація IFES, яка займається виборчими правами в різних країнах, з різними інституціями, зокрема. Там йдеться про досвід Грузії, йдеться про досвід Боснії та Герцеговини і ще однієї країни. У кожній наступній країні питання вирішували по-своєму, тому що ми точно знаємо, що коли до нас приїжджають міжнародні громадські організації, то вони говорять про те, що досвід України є унікальним у сфері внутрішньопереміщених осіб, тому що в кожній наступній країні це буде власний досвід. У Грузії вони впоралися майже за 10 років з тим, що вони надали житло, надали право голосу на місцевих виборах. У інших країнах цей процес був довготривалішим, менше тривалішим. Все залежить від того, в тих країнах все залежало від того, коли закінчилася війна. У нас, хоча б як би ми не називали це АТО, це війна. Ми дуже
сподіваємося, що вона якомога швидше закінчиться, але дивлячись в реальність, ми розуміємо, що чим швидше ми надамо право голосу цим людям, тим більше вони будуть відчувати себе приналежними до змін в Україні. Тим швидше вони почнуть зреалізовувати себе у місцевих громадах. І тим швидше вони зрозуміють, що ціла Україна готова приймати, не в залежності від того, звідки ти переїхав, кожного українця на своїй землі. Тому що ми не можемо вважати лише наші області, які не зачеплені війною. Ми маємо вважати Донецьку та Луганську область, також Крим. Це також наші люди, які в силу обставин були змушені переїхати на наші території. Тож ми маємо прийняти їх і ми маємо допомогти їм отримати право голосу на місцевих виборах. Тому що лише тоді їх почне слухати влада і лише тоді вони зможуть дійсно відчувати, що вони впливають. Ви вже згадали про Білу книгу. Цю, хто її написав? Це якась збірка правил, як себе вести, практичних порад міжнародних експертів у цій ситуації. І чи можна її отримати, наприклад, переселенцю, який стикнувся з проблемою? Її можна отримати будь-кому, хто зацікавлений отримати досвід інших країн у сфері вирішення, отримання права голосу на місцевих виборах внутрішньопереміщеними особами. Власне, там описується досвід інших країн і не даються поради Україні, проаналізоване чинне законодавство, але поради ми маємо обирати самі з тими громадськими організаціями, які конкретно працюють в Україні. Ми можемо спиратися на міжнародний досвід, але наш досвід має бути унікальним. Книгу можна отримати в коворкінгу «Спільнохаб». Він знаходиться на базі Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки в холі 4-го поверху. Ми раді будемо надати цю книгу будь-кому, хто готовий працювати над цим питанням, хто готовий просувати, хто готовий хоча б на першому етапі ознайомитися з досвідом інших країн і зрозуміти, що страшного нічого немає, якщо внутрішньо переміщені особи отримують право голосу. Вони нарешті інтегруються, нарешті зрозуміють, що вони можуть впливати і не лише прохати про певні зміни, прохати допомогти їм у вирішенні їхніх питань, вони почнуть самостійно розвиватися і вони почнуть самостійно впливати на ту чи іншу владу, що зараз активно вже працює в Запоріжжі, в Запорізькій області. Протягом останніх 3 років ми нарешті прокинулися, ми нарешті з волонтерами, нарешті з добровольцями, з іншими учасниками громадських організацій, взагалі з містянами. Ми почали творити неймовірні речі, мені здається. Як розгортатиметься ситуація далі, відомо лише зіркам, що готує день наступний представникам різних знаків зодіаку. Про це далі у рубриці «Гороскоп». Наркотики у слідчому ізоляторі, транспортне дослідження та виставка до Дня добровольця. Більше про це у випуску новин із Дар'єю Сімутіною. А ми повертаємось у студію акцентів. Нагадаю, сьогодні спілкуємось з Ганною Дворною, радницею Мінсоцполітики з питань ВПО у Запорізькій області. Якщо у вас виникло запитання до нашої гості, ставте їх у соцмережі facebook.com, телеканал Z, або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. У нас вже є, до речі, запитання на Фейсбуці, я вам його зачитаю. Якщо я переселенка і хочу голосувати у Запоріжжі, що робити? Ви вже трошки окреслили це питання, але все ж таки давайте перейдемо до практичних порад. Так, практичні поради. Ви можете, звичайно, звернутися до Державного реєстру виборців України з заявою про те, що чи є я в списку виборців. Державний реєстр скаже, що вас там немає, тому що ваші реєстри залишилися на непідконтрольних територіях. І далі ви подасте до суду. Але суд, скоріш за все, ймовірніше скаже вам, що ви не маєте права голосувати на місцевих виборах. Якщо ви хочете голосувати, то зараз моєю порадою і порадою моїх колег найбільше буде те, що треба доєднуватися до громадської активності. Тому що разом ми дійсно зможемо показати, що це не одна людина, не дві, не десять хочуть змін до чинного законодавства, а що це дійсно переважна більшість тих облікованих Міністерством соціальної політики України внутрішньопереміщених осіб мають таке бажання. І, можливо, до нас долучаться потенційні і трудові мігранти, тому що це також для них є питанням вибору. Якщо їхні діти народяться в інших містах, то вони не матимуть права голосу по досягненню 18 років в тій громаді, в якій вони фактично народилися, бо вони не прописані будуть там. І
Це дійсно зараз дуже важливо об'єднуватись, співпрацювати з органами місцевої влади, обласної влади, з громадськими організаціями, з інституціями іншими, які працюють над вирішенням цього питання, тому що лише разом ми зможемо внести зміни до чинного законодавства. Лише коли нас буде більше 1000 осіб, більше 2000 осіб, коли ми всі будемо просувати до влади один і той же меседж, коли ми будемо доносити одні і ті самі слова і говорити фактично однією мовою, лише тоді нас почують і внесуть зміни до чинного законодавства. Тому що ми знаємо, що історія України і взагалі світу – це виборення власних прав на те, щоб мати право голосу і на місцевих виборах в тому числі. Приміром, сьогодні ви, наприклад, обрали мову флешмоба, скажімо так. Чому ви обрали саме такий формат? І чи такий формат проводиться по всій країні? У Вінниці, наприклад, флешмоб полягав у зовсім інших речах. Вони також робили публічну акцію, проводили її в суботу. Вони показували, що, наприклад, там у людини була футболка така, як у мене, має вплив, але позаду було наклеєно ВПО. І коли людина підходила до урни, то ті, хто слідкують за тим, що все проходило правильно, показували їй жестами і говорили про те, що вона не має права голосу на місцевих виборах і вона змушена покинути виборчу дільницю. Тому що її нема в списках, на жаль. І це все проходило протягом кількох хвилин, тобто це жваве обговорення. І, власне, це була така публічна акція у Вінниці. Ми знаємо, що сьогодні так само в Бердянську, в Запорізькій області провели таку саму акцію, як у нас. Ми дуже раді цьому, що ми змогли допомогти. І в інших містах воно проходитиме рівно в тому форматі, яка область обере для себе. Ми вибрали публічні акції, тому що ми хочемо показати, що внутрішньо переміщені особи готові виходити на вулицю, готові відстоювати свої права, а не лише, наприклад, вимагати чогось, вимагати змін, як, власне, це роблять і інші громадяни України, коли не хочуть, наприклад, самостійно творити зміни. І це дуже просто. Це проходило у Києві під час форуму з приводу відстоювання права голосу для внутрішньо переміщених осіб і трудових мігрантів. І ми обирали різні варіанти. Ми накидали досить багато різних меседжів того, що ми хотіли понести до людей. І формату такого флешмобу, він припав до душі більше Запорізькій області. Мені, моїй колезі Анастасії Перепелиці, яку ми бачили у сюжеті. Це був Дмитро Рабаджиєв, який також є нашим партнером у Запоріжжі. І, власне, студенти-політологи, яких він навчає, також доєдналися до нас сьогодні під час акції, тому що вони розуміють, що не отримавши права голосу на місцевих виборах, вони не зможуть вносити зміни до країни. І ми дуже, дуже раді іншим громадським активістам та громадським організаціям, які до нас доєдналися. Це, наприклад, КримСОС, це Донбаська ініціатива міст, це, власне, ми з Анастасією як програма радників. Це Центр зайнятості вільних людей, це ще там досить багато громадських організацій, які працювали з нами, які готові вносити зміни. І ми раді тому, що отакими публічними акціями, які фактично підносять віру в те, що зміни до законодавства будуть вчинені, ми зможемо мотивувати інших людей, допомагати громадським активістам, просувати власні думки ближче до влади, спілкуватися у тих форматах, яких, наприклад, влада звикла, це там буквально письмовий варіант, і у публічних акціях, коли ми зможемо буквально зрозуміти і мотивуватися, що ми не дарма працюємо, ми готові йти далі і ми готові допомагати виборювати право голосу. Ганно, власне, вам чому ця тема болить? Наскільки я знаю, ви запоріжанка. Так, я запоріжанка. Чому ви обрали цей шлях активістки? Це насправді досить глибоке питання, тому що ще працюючи з програмою «Бібліоміст», це програма розвитку сучасних бібліотек, вона наразі вже завершилася в Україні. Ми почали з 2014 року піднімати тему внутрішньо переміщених осіб для сучасних бібліотек.
І тоді вже спрацював момент, що треба якось допомагати людям, треба вчитися цьому. І протягом 2014 року і до моменту зараз я до сих пір вчуся допомагати людям і до сих пір вчуся якось робити активні кроки, тому що сидіти на місці або робити нудні обговорення, на жаль, воно нічого не вирішує. Коли ви більше спілкуєтеся з людьми, коли ви більше співпрацюєте з органами місцевої влади, коли ви залучаєте більше громадських активістів, ніж, власне, одну організацію, тоді ви починаєте впливати. Ви розумієте, що люди надихаються разом з вами, і вони готові працювати разом з вами. І саме тому програма радників, громадський холдинг, група впливу, Донбаська ініціатива міст, ми готові працювати в Запоріжжі, аби налагоджувати цей зв'язок, і аби просувати, і нарешті відстояти право голосу для внутрішньопереміщених осіб та трудових мігрантів на місцевих виборах. Дякую вам, пані Ганно. Успіхів вам у вашій нелегкій справі. Наш ефір триває. За кілька хвилин чекаємо у студії на Олександра Власюка, начальника управління з питань транспорту у зв'язку Запорізької міської ради. Він розкаже про нову програму, згідно з якою незабаром у Запоріжжі почнуть випускати власні трамваї. І в останньому блоці надамо слово Ніні Луценко, головній позаштатній офтальмологині Департаменту охорони здоров'я Запорізької обласної державної адміністрації, завідувачці кафедри очних хвороб Запорізької медичної академії після дипломної освіти. З нею будемо спілкуватись про проблеми, з якими найчастіше стикаються у нашому місті хворі на глаукому. А у студії вже готова розповісти останні новини Дар'я Сімутіна. Передаю їй слово.